еко-конкурс. Ініціатива була запровадити в межах всієї області на шквалт обласного бюджету участі конкурс екологічних громадських ініціатив для того, щоб кожен громадянин від 14 років мав еко-ідею і міг змогу втілити її в життя. Ця тематика конкурсу і екологічна, і соціальна, щоб вирішувати не лише мікроекологічні проблеми, а одночасно внести соціальні зміни в суспільстві і змінювати поступову поведінку людей. Ми розуміли, що такими мікропроектами великих змін не буде великих досягнень, але проекти, вартість одного проекту до 100 тисяч. Вони співфінансувалися у разі перемоги коштом 50 на 50. 50% обласна рада за рахунок коштів екологічного фонду, 50% місцева громада співфінансує цю громадську ініціативу. За два роки було подано 244 проекти. В першому році з 29 проєктів реалізовано 25. У 2020 році ми повністю змінили алгоритм визначення переможців. Якщо в 2019 році це була конкурсна комісія, то в 2020 році, коли ми запустили платформу електронну проєктну «Смарт Регіон» і мали вже окремий модуль саме на екологічні ініціативи, право визначати переможців ми повністю віддали громадськості. Тобто, автор, його задача була написати проєкт, заручитися підтримкою місцевої громади, пройти електронне голосування і в разі перемоги проєкт співфінансується 50 на 50, 50 тисяч обласний фонд, обласний бюджет і 50 тисяч місцевих. В 2020 році ми мали аж 46 переможців, нам виділялося 2 мільйони з екологічного обласного фонду. Але у зв'язку з тим, що реальне фінансування цих переможців припало саме на четвертий квартал, на листопад, на грудень, коли вже органи місцевого самоврядування пройшли в стадію реорганізації, районні ради, сільські ради, а там були угоди трьохсторонні, то з 46 скоро моглися реалізувати лише 16. І зараз у нас 30 громад, 30 проєктів їхніх екологічних, які перемогли в минулому році, за які люди голосували дуже активно, їхня місцева громада. Вони дуже очікують на дофінансування в цьому році. Якщо ваша буде ласка, ми цю пропозицію цю внесли департаменту екології і очікуємо 1 300 000 на дофінансування оцих 30 переможців, які не змогли реалізувати грудня-листопаді 2020 року. Серед тематик проєктів найбільш популярні проєкти, які передбачають облаштування паркових зелених зон.